жінка рано чи пізно стикається з проблемою зайвих кілограмів. І вирішують цю біду по-різному. Хтось сидить на виснажливих дієтах, хтось годинами пропадає в спортивній залі, ну а хтось навіть купує таблетки для схуднення. Що в цьому випадку роблять зірки? Дивіться у відео. Джері Халл, колишня дружина Міка Джаггера, перейшла на вегетаріанську їжу, сама вирощує екологічно чисті овочі, кинула палити та спить у ванні з морською сіллю. Щодня вона також випиває 4,5 літра води і з'їдає 2 кілограми ананасів. Брітні Спірс. Якщо красуні потрібно з'явитися на прийомі в сукні, яка як мінімум на розмір менше її звичайних параметрів, то за 3-4 дні до цієї події потрібно харчуватися наступним чином. Сніданок – 2 чашки кави або чаю, 2 шматочки житнього хліба, 2 яйця та 3 помідори. На обід Брітні з'їдає 200 грам курячого м'яса, салат і яблуко. Ну а вечеря виглядає так само, як і сніданок. Софі Лорен вважає, що для шкіри корисна вода, тому в день вона випиває близько 7 чашок рідини. Час від часу вона робить таку процедуру. Занурює обличчя в крижану воду з плаваючими в ній кубиками льоду. У ванну додає трішки сухого листя м'яти, щоб шкіра була гладкою і м'якою. Щоб зберегти фігуру, Софі Лорен їсть тричі на день і потрошки. І дуже багато ходить пішки. На її думку, ходьба – це найпростіша і найдієвіша фізична вправа. Мадонна їсть в основному овочі та рис. П'є воду, фруктові та овочеві соки. Багато спить. Вона вважає, що нічого не допоможе зберегти молодість і красу без гарного настрою. Валерія вважає, що для догляду за шкірою обличчя зовсім не обов'язково купувати якийсь фантастично дорогий крем найвідоміших фірм. Для цього можна просто згадати звичайну сільську сметану. Ні з чим її не змішуючи, Валерія періодично робить собі маску на обличчя саме зі сметани. Ефект приголомшливий. Вважає, що також корисно вмивати обличчя шматочками льоду, додаючи туди ромашку. На дієтах співачка не сидить і голодом себе не морить. Просто не їсть м'яса, обмежує вживання солі і цукру. Лариса Доліна дотримується найжорсткішої дієти. Один день їсть, але дуже помірно. Другий п'є тільки кефір. Сидячи на цій дієті півтора року, вона скинула 24 кілограми. Не купує соки в магазинах, а п'є тільки натуральні, які робить сама з овочів і фруктів. Виключила зі свого раціону всі крупи, все борошняне та все солодке. Намагається їсти якомога менше солі і спецій. Ось уже 5 років вона вегетаріанка і абсолютно не вживає м'яса, тільки рибу. Плюс до всього співачка займається спортом. Едіта П'єха кожен день починає з водної процедури – контрастного душу. Він додає бадьорості і служить хорошою зарядкою. Співачка строго стежить за тим, що їсть, і не захоплюється солодким та борошняними виробами. Її раціон складається переважно з овочевої та фруктової суміші. Бути зіркою не так уже й легко. Краса – це щоденна і важка праця. Я ж вам бажаю, дорогі жінки, виглядати завжди неперевершено.